Jack! Tak, no to chodź, spokojno. За довго стоїте? А ну признавайся, Настя! Богдан, ти даєш тільки в одній лозі, що? Богдан вчора цілу дорогу Насті заливав. А скільки Насті мозги? Настя, просто зараз мучиться, ти йому даєш бачу вам. Покусь, зараз і стані. Ірина, більше працюй. Давайте, працюйте. Уже останній вік це був? Борис, Ірина, Борис. Давай, давай. Давай. Борис. Ну не стійте. Чого стоїте? Ладу, давай, Аня, нас. Качай. Ростик, працюй. Давайте, давай. Ірина залишилася.